Мешканцям двох п'ятиповерхівок на вулиці Кам'янецькій, 45 та 47 Хмельницького управляюча муніципальна компанія «Центральна» нарахувала борг 110 тисяч гривень за надані послуги, розповідає житель 47-го будинку Сергій Здоровик. Каже, не розуміє, звідки така сума і за що. Я не знаю, як він може утворитися, якщо мешканці сплачують комунальні послуги. Управляючі муніципальні компанії кажуть, борг не за квартплату. Прибирання прибудинкової території, отримання внутрішньобудинкових мереж, поточний ремонт конструктивних елементів будинку. Сергій Здоровик каже, разом із старшим 47-го будинку Аркадієм Волошиним вивчали документи, надані управляючою муніципальною компанією, та виявили невідповідності. Я вважаю, що це якісь ЖЕК приписки робить за виконану роботу і лишні гроші з нас знімає. Раїса Бондар каже, на всі надані послуги є акти виконаних робіт. Аркадій Волошин розповідає, більшість актів виконаних робіт підписував не він. Просто розчерк такий і все. А було таке, що один працівник прийшов і каже мені, підпиши, будь ласка, акт, а я подивився, кажу, цього не робилося, я підписувати не буду. Він каже, ну і не треба, я сам підпишу. Мешканка 45-го будинку Зоя розповідає, при ній працівник управляючої компанії якось ремонтував дитячу пісочницю. Кілька дощок буквально згнило, і він поставив нові. Потім підходить до мене, розпишіться, будь ласка, що я це зробив. Взяла, махнула підпис, а потім дивлюсь, а там написано 22 види робіт. Якісь повинні бути органи для того, щоб перевірили, що робиться, що не робиться. Раїса Бондар каже, це мешканка не додивилася, що вписано в бланк. Акт, який підписується у мешканців, це є бланк заготовки, де є перелік послуг і вказується саме дана послуга, яка виконана. Всі інші послуги ставляться прочерки. Можливо, це був такий варіант, але по кожному випадку треба, якби хай підходить жінка, говорить, за яке число акт, будемо виясняти. Аркадій Волошин каже, жителі незадоволені якістю наданих послуг, а на своєму подвір'ї чимало роблять самотужки та коштом мешканців. Встановили вікна в під'їздах, садять та доглядають квітники і не тільки. Скільки ми от вдвох з сусідом, скільки ми тут робили, ми тут пахали. Ми купили за свої гроші 47-й будинок, купили самшит, насадили. Ми обрізали тут знизу дерева, ми сплачуємо за послуги, які нам надаються, вони додають в акти виконаних робіт, вони додають об'єми. Заступниця директора ОМК «Центральна» розповідає. Це не борг, це перевитрати по будинках. На цю суму були виконані роботи, які є більшими, ніж надходження плати за управління будинком. У нас попіднімалися і вартість матеріалів, і мінімальна заробітна плата, і все. Адвокат В'ячеслав Тарадуда каже, жильці та їхні управителі мають керуватися 712-ю урядовою постановою. Що виставлена сума за надані послуги, а вона фактично не надана, то відповідно є підстави для складання акту претензії і відповідно перерахунку суми заборгованості. За його словами, коли вчасно такий акт претензія не був складений, слід звертатися до суду. Старший будинку каже, щоб позиватися, потрібні гроші, а збирати їх нема з кого, адже мешканці майже всі пенсіонери. Одна із них, Галина, розповідає, як і більшість жильців, сплачує закомірне за субсидією, бо розміри пенсій незначні. Ні, не маємо, звісно, з чого. У нас в основному пенсіонери, більшість людей – це пенсіонери, які не можуть не контролювати, нічого такого не можуть. Як саме мешканці погашатимуть борг, запитуємо Раїсу Бондар. В них якийсь період там виконані роботи, значить вони не будуть там поточні ремонти виконуватися, і за рахунок їхніх сплат за управління ці борги будуть поступово згасати. Старший будинку каже, має порадитися з усіма мешканцями та вирішити, як саме їм слід чинити. Погодитися на умови управляючої компанії чи все-таки подавати до суду. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.